ці колючки, мало того, що вона зацеплюється, то вона ще дуже ефективно надає травми. Ріже одяг, ріже шкіру, вени. Кілометри колючого дроту. На кордоні з Білорусі українські бійці укріплюють черговий рубіж. Ця стрічка зупинить піхоту та затримає техніку. На ворога також чекають серйозні пастки. Тут облаштовують мінні поля. Це ми встановлюємо мінне поле протитанкове, вибухове, проти важкої техніки. Двохрядне мінне поле. Руслан живе неподалік. Тут працює по 10 годин щодня. Екскаватором копає протитанкові рови. Тут глиниста земля, тут те, що лопатою копати ломом, а так два дня і ця вся система покопана. Ці рови у першу чергу повинні захистити особовий склад від ворожих ударів. Це створення перед позиціями смуг, різних смуг, це невибухових і вибухових загороджень. На дорозі встановлюють бетонні перешкоди. Місцеві, які щодня їздять цією дорогою, кажуть, конструкції не заважають. Кожен день то будують. І самі будуємо, допомагаємо. Протитанкові рови, міни, їжаки, як облаштовані укріплення на північному кордоні, приїхав перевірити командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Зараз триває робота з збільшення ротик, зводних опорних пунктах на оборонних рубежах. Загалом оборона вона складається з першого, другого, інших оборонних рубежів, оборони міста, населених пунктів. Зараз ті зводні і ротні опорні пункти, які зараз утворюються, вони будуються за військовою наукою, вони готуються до кругової оборони, вибираються правильно вогневі позиції для того, щоб можна підтримувати один опорний пункт іншим. А це вже опорний пункт неподалік атомної електростанції. Вона постійно під посиленою охороною. Олександр родом із Миколаївщини. Вдома чекає дружина та двоє дітей. Спочатку проходив службу на півдні України. Тепер захищає північний кордон. Це наш бліндаж. Тут він самий маленький з всіх, що є на території місцезнаходження. Тут нас п'ятеро. Всі хлопці свої. Вже по 16 місяців ми разом служимо. Євген, Сергій, тут я сплю, тут Вова і Діма. Захисник упевнений, північний кордон та стратегічний об'єкт під надійним захистом. Продовж дня несемо службу, у нас є два спостережні пункти. За мінними полями дивимося, щоб ніхто не заходив. Ну, і попереджати людей, щоб не їздили. В цьому регіоні так точно ні. Тому що там така оборона налагоджена, що ніяких шансів. Сьогодні бійці облаштовують мінні пастки на випадок імовірної висадки ворожого десанту. У полі встановлюють вибухівку. У неї відстань вражаюча на 90-100 метрів, плюс 8 метрів в висоту. І кут 54 градуси. Це поле визначене як місце ймовірної висадки десанту, одне із місць ймовірної висадки десанту. І, в принципі, мінування відбувається з урахуванням цього. Зараз стоять для прикриття позицій міни МОН-90. Буде ставитися ще ОЗМ-72 вже ближче до позицій. Як мінувати територію, як будувати захисні споруди? Поради дають досвідчені захисники з передової. Є люди, які мають бойовий досвід, ще з 14-15 років зато. Є люди, які мають досвід в плані, ну, що вже давно там службу в різних органах там, військової сфери. Там. Шансу його, я думаю, немає ніякого, тому що тут люди згуртовані, всі разом тримаються один з одного. І в них просто тут плюс до того, що тут ще сама природа і ландшафт такий, що це їм не просто по полю бігти, а тут можна сказати, що за кожним деревом буде чекати. Гідна відповідь. Роботи на кордоні не припиняються. Наші захисники готуються до будь-яких провокацій з боку ворога.
Державний кордон з Республікою Білорусь станом на зараз, коли ми ведемо стабілізаційні дії, він захищений. Але ми маємо розуміти, у разі зростання загрози ми так само маємо підвищити нашу чисельність. Такі плани є в Генеральному штабі, і відповідно, коли наша розвідка почне подавати інформацію, що ворог накопичує сили, так само ми адекватно накопичимо і свої сили. Станом на зараз ситуація стабільна, контрольована, кордон захищений. Все спокійно. За даними командування об'єднаних сил, на території Білорусі зараз перебуває близько 6,5 тисяч вагнерівців. Утім, усі вони зосереджені на різних полігонах і поки що загрози для України не становлять. Але в разі чого наші захисники готові дати відсіч. Євген Онопрієнко, Світлана Прокопчук, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».